Шановні дорогі гості музичного меморіального музею Соломії Крушиницької у Львові. Ми всі раді вас вітати. Отже, сьогодні ми маємо дуже-дуже славетну дату 150-ліття від народження Соломії Крушиницької. Хочу сказати, що ми дуже довго готувалися до цього ювілею. Протягом 2 років ми обговорювали, що, де, як, коли зробити. І ми мали дуже-дуже великі плани, плани і реставраційного характеру, і повні зміни експозиції. На жаль, війна не дала нам можливості це реалізувати, але ми якби не відмовляємось від цих планів, бо і будемо далі шукати можливості їх реалізації для того, щоб бо в нас єдиний принцип, що все, що ми робимо, має бути найкраще. Бо ми це робимо в ім'я великої славетної Соломії Крушиницької. А Соломія Крушиницька – це та людина, яка послуговувалася принципами певної гармонії, досконалості і постійної праці над собою. Бо от в межах ювілейних цих всіх заходів зараз ми дуже багато готували, і ви будете мати можливість побачити. Вже сьогодні зранку вийшла стаття на ресурсі «Локальна історія» про Соломію Крушиницьку, які підготували наші співробітники. Сьогодні має вийти на радіо «Сковорода» перший епізод подкасту про Соломію Крушиницьку. Загалом буде 10 епізодів, які буде частинками розповідати про її життя, які також ми готуємо спільно з Львівською національною оперою. І кожен епізод буде представляти хтось з наших співробітників. Бо ви маєте розуміти, що всі наші співробітники – це ті люди, які більшість з них просто віддали все своє життя в служінні Соломії Крушиницької, які не раз на рік, не раз в 10 років, а щоденно працюють з Соломією Крушиницькою і дуже радіють, дуже горді з того, що ми маємо честь її представляти і про неї розповідати. Бо дійсно важко назвати в нашій культурі, нашій історії постаті, яка досягла аж таких висот. Тобто про те, що ми це підготовляли, ці цифри, ми спеціально рахували, сиділи з науковцями. І я дуже радий, що засоби масової інформації ці цифри зараз активно використовуються. Дійсно, 4 континенти, це 30 країн, це 60 опер, це більше 70 міст, де вона була. Тобто уявити масштаб просто це колосально. Ми довго думали, вагалися в тій ситуації, бо ми розпочали ремонтно-реставраційні роботи, тому, на жаль, частину музею ви не зможете попасти і побачити, тому що там ми дійшли до автентичних розписів і хотіли їх урочисто відкрити сьогодні, але, на жаль, вони не в тому стані, що ми можемо їх представити. Але ми сьогодні відкриваємо виставку портретів Соломії Крушиницької з фондів музею, а також унікальні світлини, частина з яких, чи навіть можна сказати, ну, більшість з них були невідомі, які нам вдалося завдяки благодійникам здобути цифрові копії. І ми їх роздрукували. Ці портрети дуже-дуже символічні, бо вони показують характер і вони показують емоції Соломії Крушиницької. Соломія Крушиницька – це надзвичайно-надзвичайно сильна особистість, сильний характер, яка, напевно, є уособлення всіх найкращих рис наших українок. Тобто, бо наші українки, вони є вольові жінки, красиві жінки, які досягають успіху, бо ми розуміємо, що їй нічого не давалося просто так. Вона щоденною працею, раз за разом, щоденними репетиціями, своєю сміливістю, бо не раз її життя давало дуже великі виклики. Зміна голосу, опера «Мадам Баттерфляй» і так далі, тому подібне. І вона приймала ці виклики.
І тому вона здобувала вершини світової слави. Тому ви зможете просто вдивитися в її обличчя, в її портрети, в її риси. Більшість з вас пам'ятає, як ми тут впродовж більше ніж 30 років збиралися у цьому світлому музичному салоні, де у нас традиційно в цей день відбувалися урочистості, і ми святкували нашу патронесу, патронесу нашого музею. Тут були концерти, тут було відкриття традиційної виставки «Скарби Соломійного дому», і ми разом з вами тішилися тими здобутками, тими новими фондовими матеріалами, які прийшли до нас впродовж року. І цього року ми вас запросили. Звичайно, формат змінився. Шкода, не буде того уродинного торту. Немає сьогодні концерту, але все ж таки виставку ми зробили. І щодо нових матеріалів, то, як казав вже Михайло Степанович, ви бачите чудові фотопортрети Соломії Крушиницької. Я тільки скажу вам, що ми дуже тішимося і горді, що нам вдалося придбати їх. Річ в тому, що на фотографічному салоні, це є Бритійський салон Алямі, на якому презентуються фотографії, а також виставляються фотографії для продажу, ми знайшли 13 невідомих світлин Соломії Крушиницької. І дякуючи нашій приятельці, нашого музею, а це є канадійка українського походження, відома фотограф тут в Україні, Таня Михайлишин-Давіньйон, вона придбала ці світлини нам для нашого користування. І зразу хочу сказати, що ці фотопортрети також надихнули і інспірували до роботи ще одну приятельку нашого музею, це є львівську художницю Лесю Квик, яка на основі цих фотографій створила прекрасний такий календар. І один примірник цього календару видрукувала і подарувала нам, ви вже можете побачити також експозиції виставки. Це є колажі, створені на основі фотопортретів Соломії Крушиницької, і ми бачимо Соломію Крушиницьку в таких дуже знайомих нам львівських інтер'єрах. Тобто Соломія Крушиницька і Львів. Соломія Крушиницька – славетна мешканка нашого міста. Зразу вам скажу, що ці колажі ви можете побачити, але в інших інтер'єрах, тому що також відкрилася виставка у приміщенні кав'ярні «Світ кави». І там ви разом з Соломією Крушиницькою також можете насолодитися атмосферою і цієї кав'ярні, і попити каву разом з Соломією Крушиницькою. А тут, у цьому салоні, ми запропонували для вашої уваги портрети Соломії Крушиницької. І очевидно, що центральне місце – це є і портрет співачки роботи Богдана Сойки. Це є портрет Соломії Крушиницької роботи Любомира Медведя. Це є прекрасний портрет Соломії Крушиницької роботи Ярослава Музики. Але я не буду про це говорити, тому що у нас працює чудовий мистецтвознавець Іван Дудич, який працював над цією виставкою, і я йому хочу з задоволенням надати слово. Так, насправді, у нас учасників сьогодні виник певний скепсис до фотографії. І навіть такі досвідчені музейники, як колишній директор Метрополітен музею у Нью-Йорку Філіп Монтебелло, вважав, що фотографія – це не мистецтво. До тих пір, поки у нього у музеї не з'явився відділ фотографії, і молодше покоління працівники, спеціалісти з фотографії не довели йому, що фотографія після Крека, але довела після інших відомих фотографів, це є такий самий вид мистецтва, образотворчого мистецтва, як і будь-яке інше мистецтво, яке ми звикли вважати таким, як ремесло. Чому фотографія так знецінена? Уявіть собі, сьогодні 2022 рік, і кожен має об'єктив, практично майже професійний, у себе в кишеньковому форматі, у дамській торбинці, в кишені маринарки і інше, і інше. І кожний момент, який ми фотографуємо, він, мов би, починає знецінюватися. Ми звикли до того, що ми можемо додати різноманітні фільтри, прикрасити себе і тому подібне. Соломія Крушиницька, оглядаючи і твори образотворчого мистецтва, в яких присутній
певний художній вимисел, авторське бачення художників того чи іншої доби і часу, фотографія того часу показує нам зовсім інше. Кінець 19-го, а дані фотографії – це є перше 20-ліття, і навіть перші 30 років 20-го століття – це є той реальний облік Соломії Крушельницької, який постає для нас без ретуші. І в той час, коли, наприклад, художник може дещо полестити моделі, прикрасити її, фотохудожник, ну, знаєте, йому, напевно, ще складніше, бо, як говорить, знаєте, давній анекдот, які були, такі і вийшли. Соломія Крушельницька для чого потребувала даних фото? Першочергово такі кабінетні фото робилися для того, щоб вони були подарунковими і підписними, тобто кому нам з вами, вірним шанувальникам. Такі фотографії використовувалися для різноманітних тогочасних прес-релізів, на використання для афіш, на використання для різноманітних плакатів, театральних програмок і тому подібному. На них постає Соломія Крушельницька не в образі Валькірії чи Чиочиосан. На них постає співачка справді як самостійна особистість, як індивідуальність, як артистка, яка просто в сценічній концертній сукні позує перед нами і з вами. Сьогодні для того, щоб ми постали на фотографії, нам достатньо буквально найменших мікронів долі мілісекунди. В той час для того, щоб відобразитись у об'єктиві, потрібно було як мінімум до хвилини часу завмерти в певній позиції. Такий драматизм пози, а тим більше посмішки, романтичного настрою, для того, щоб не втратити цю мить, потребував справжньої витримки. І тому, коли ми, дослідники, музикознавці, мистецтвознавці, музикознавці, говоримо про те, що кожен факт для нас важливий, то кожне матеріальне свідчення, немає значення, яке воно до нас дійшло. Нехай з фото цифрового архіву аукціону Аламі, чи це справді оригінальне, автентичне фото. Воно дає нам ще один вектор для дослідження і для руху. Таким чином, через ці фотографії ми точно можемо підтвердити, що фраза, яку колись хтось сказав, що Соломія Крушельницька, це є Елеонора Дозе оперної сцени. Тобто і драматична артистка, і музична артистка. Вона підтверджується тим, тому що завмерти в такій позиції і в такому настрої на певний час, це справді було мистецтво того часу. Художник, який представляє Соломію Крушельницьку, і чому ці фотографії нам такі важливі в одному контексті, як своєрідний калейдоскоп, вони показують нам Соломію Крушельницьку з будь-якого ракурсу і в кожній призмі. Ми бачимо ту саму сукню, але настільки з різних елементів, що просто її простіше відтворити для реконструкторів. Можна точно пізнати, як ця сукня могла себе поводити в самій сценічній обстановці. На додачу до всього, ми звикли, що Соломія Крушельницька дуже рідко на фотографіях посміхається. І, власне, та іскриста посмішка, яка проявляється на цих фото, доводить, що це жінка, яка була справді із крові і плоті, яка тішилася радістю життя, яка справді мала ту відвагу, аби пройти дві світові війни і не розгубити того запалу до того, що українське мистецтво, українська культура і українська пісня справді важливі. Соломія Крушельницька справді оперна співачка, оперна діва, найвідоміша українська і перша на світовій оперній сцені. Це безсумнівно так, тому що справді сьогодні ми маємо королеву оперної сцені в фокусі. Я вам дякую. Дякую, Ваня. Отже, хочу також сказати, що сьогодні ми маємо, бо музей – це не тільки стіни музею, і не тільки музеї. Найголовніше – це є люди, які творять музеї, які роблять цікаві проекти музею. І, зокрема, сьогодні ви будете, від сьогодні відкривається виставка в 5-й годині на другому поверсі фоє оперного театру, яка називається «Історія тріумфу». Цю виставку підготували матеріали до виставки, готували всі працівники наукові музею. Я виступаю як куратор виставки, бо потім там вирішував, що і де, як має бути, який матеріал. А художнє оформлення художника музею Сергія Петлюка. Вона буде, казали, виходу так, мінімум півроку, а то й, можливо, і рік. Так що я думаю, що в кожного буде можливість завітати до оперного театру і оглянути цю виставку. І також сьогодні ввечері в оперному театрі гранд-концерт Соломії Брава, який має увінчати сьогоднішні наші святкування. Ми мали свою державу, нас би і цінували в світі інакше.
І вона завжди підкреслювала, що вона українка, вона завжди гордилася тим, що вона українка. І на такі постаті, крім того, що вона геніальна, талановита була, але вона ще тримала саме стержень українства в той час, коли держави України не було. І завдяки отим таким перлам українського духу, яким одним з яких є і Соломія Крушельницька, ми зібрали такий букет великої потуги і до 91-го року, щоб ми мали підтвердити, що ми гідні бути державністю і наша нація гідна і достойна цього. Це наші постійні, ми робили заходи, ми з квітня місяця, ми знову відкрилися і робили там по три заходи на тиждень, селекції, кінопокази, і в нас було якраз це з внутрішньо переселених осіб з великої України, які відвідували всі наші заходи. Дякуємо. Я настільки вам вдячні, особливо Даута, особливо. Дуже душевно, цікаві лекції, екскурсії. Дякую. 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 Дякую.